Іван Крулько, фракція «Батьківщина». Сьогодні ми маємо брифінг разом з представниками профспілок, а також гірниками з Луганської області, які звернулися до фракції «Батьківщина» на сьогоднішньому засіданні стосовно ситуації у вугледобувній галузі України, а також ситуації, яка склалася на конкретній шахті. Це шахта імені Капустіна, ПАТ «Лисичанськвугілля». Вже більше двох тижнів, як на цій шахті бастують гірники. Вони знаходяться під землею. Вони не виходять з шахти, з забою, через те, що більше п'яти місяців, як відбувається абсолютно незаконне невиплата їм заробітної плати. Більше 150 мільйонів гривень – це тільки по одній шахті. Більше мільярда 200 мільйонів гривень по всій галузі. І якщо ми в такий спосіб добиваємо нашу вугледобувну галузь, це робить прямо влада, то я хочу сказати, що не дивуємося, коли потім ми читаємо повідомлення, що від країни-агресора до України поступає вугілля. Воно і далі буде поступати, тому що в Україні влада цілеспрямовано і свідомо добиває вугледобувну галузь, коли навіть ті мізерні заробітні плати, які гірники заробили своєю працею, своїми мозолями, не виплачуються. Коли родини не можуть прокормити своїх дітей, коли фактично закриваються шахти і закривається будь-яка перспектива на те, що Україна буде енергетично незалежною. Саме тому фракція «Батьківщина» ініціює кілька речей. По-перше, ми сьогодні звернулися з депутатським запитом стосовно необхідності негайного відшкодування заробітної плати і відшкодування всіх заборгованостей, які є. Друге, ми вимагаємо, щоб на шахтах відбулася модернізація, щоб українські гірники працювали в нормальних умовах, де не буде такої шкоди завдаватися їхньому здоров'ю, як це робиться сьогодні. Крім того, ми подамо до парламенту проект закону про внесення змін до державного бюджету, в якому ми будемо вимагати погашення повної заборгованості по всій галузі. І ми будемо вимагати, щоб були добудовані ті шахти, які на сьогодні можна добудувати і знаходяться в державній власності, і які зможуть збільшити видобуток вугілля в Україні. Я хотів би зараз, не забираючи більше часу, надати слово тим людям, які представляють цю галузь, які дійсно своїми руками забезпечують енергетичну незалежність України і перед якими держава зобов'язана в тому, щоб їм оплатити зароблене ними під час їхньої важкої праці. Дякую. Всеволодський Едуард, председатель городской лисичанской организации независимого профсоюза горняков Украины. Значит, мы сегодня приехали в эти стены для того, чтобы требовать свою заработную плату. Шахтеры Лисичанска уже на протяжении пяти месяцев не получают ни копейки денег. Шахты Лисичанского угля доведены до катастрофического минимума. Нет ни оборудования, нет чем работать. Сейчас уже начали люди рассчитываться, массово рассчитываться и оголять производственные участки. Горняки Лисичанска требуют выплаты заработной платы и требуют государственной программы по модернизации всей угольной отрасли. Для того, чтобы мы, шахтеры, горняки, могли работать, добывать тот стратегический запас угля, который у нас есть, и обеспечивать страну Украина этим углем. Поэтому я от всех горняков Лисичанска призываю к тому, чтобы выделились деньги на модернизацию, выделились деньги в бюджет на 2019 год и погасить задолженность по заработной плате. Спасибо. Я Дашковский Андрей, работаю на шахте Капустина 20 лет горным мастером на добычном участке. Буквально 9 месяцев назад на нашем участке была численность грозов 120 человек. Сейчас осталось 79. Люди рассчитываются из-за того, что не выплачивают заработную плату, потому что растет задолженность, и потому что государство, не обращая на нас внимания и не выделяя нам
средства на развитие шахты. У шахты есть запасы угля. Шахта может развиваться, может работать. Также нас разделили на два, то есть промгруппа, есть непромгруппа. Одним платят, другим не платят. Мы добиваемся того, чтобы платили всем одинаково, и промгруппе, и непромгруппе. То есть, чтобы вы понимали, подземным и неподземным. У нас есть детские сады, у нас есть санаторий, профилакторий, ИТРовские работники, которые заняты на поверхности. Они получают деньги с реализации угля. Уголь мы добываем, но неизвестно куда с реализации уходят деньги. Завершите, будь ласка. Ну, в общем, мы поднялись из-за того, что и пытаемся объединить всех шахтеров Украины. Дякую, Андрію. У мене також є хвилинка-дві. Мене звати Михайло Волинець, я голова Незалежної профспілки керівників України. Сьогодні шахтарський день. Шахтарський день, тому що заборгованість по заробітній платі, як сказав народний депутат, складає 1 мільярд 250 мільйонів по цілій галузі. По державному підприємству «Лисичанськвугілля» наголошую 150 мільйонів. Люди з 18 жовтня знаходяться під землею. Я спускався до цих шахтарів. Один із хлопців після 7 діб сидіння під землею, я буду говорити такою простою мовою, зійшов з розуму. Двоє маленьких діточок, зараз лікується людина. І держава робить вигляд, що нічого не відбувається. 56 жінок у селі Довгілля в Донецькій області написали заяву, що вони відмовляються від зарплати, щоб привернути увагу до того, що їм біля 5 місяців не платять зовсім ні копійки заробітної плати, а їм вдома відмикають електроенергію, відрізають світло і так далі. Тут народний депутат звертав увагу, що не добудовується 10-та Нововолинська, яка будується у Волинській області з 89-го року. І необхідно виділити всього невеликі кошти на всього 48 мільйонів, щоб продовжити будівництво шахти і в наступному році пустити її в роботу. Я хочу подякувати Юлії Тимошенко, фракції «Батьківщина», подякувати «Опоблоку», які сьогодні теж допомогли шахтарям приїхати і виступити на цьому приспуті. Хочу подякувати народному депутатові Шахові, Капліну і Михайлу Бондарю за те, що вони турбуються про те, що як вийти із кризового стану в вугільній галузі, як допомогти шахтарям. В нас вугілля, запаси вугілля вистачить на 830 років, але розвіданих запасів газу в нас природнього всього на 26 років, розвіданих запасів нафти на 33 роки. В той же час за кордоном в минулому році привезли більше 19 мільйонів тонн вугілля. В цьому році ми розрахували, що буде привезено приблизно десь 18,5 мільйонів тонн вугілля. І ми сьогодні вже мерзнемо. Вугільна галузь вітчизняна знищується. Вугілля, яке завозиться за кордону, надзвичайно дороге. Переважно завозять вугілля з Росії, з країни-агресора по досить високим цінам. Тобто спасибі всім народним депутатам, що сьогодні дали змогу виступити з цієї трибуни, звернути увагу. Ми просимо вас також прорахувати і проголосувати за бюджет. Дякую. Необхідно всього 7,9 мільярда гривень. Цього-навсього. А купили вугілля за кордоном минулого року на 75 мільярдів. Дякую.